Щоб Бог очистив нас, це прохання, яке, я думаю, що хотілося б кожному із нас мати чистоту. І шляхи вибираємо різні для того, щоб отримати чистоту, але саме вірне місце, саме правильне місце – це біля Голгофи, біля Христа. Тільки там є чистота. І зараз я хотів би перед тим, як ми будемо щось говорити, Слово Божого, читати, роздумувати, хотів би показати насамперед одне відео. Якщо воно готове, думаю, браття, о, майже готове. Декілька слів. Там відео цьому, воно дуже коротеньке, і в ньому є декілька людей. Якщо ви ведете в інтернеті, в Ютубі, люди, які чують або почули голос перший раз, ви зможете знайти не одне це відео, їх є багато. Але, можливо, хтось ще не бачив, можливо, хтось ще не цікавився, не вводив таке посилання. Просто ми побачимо декількох людей, особливо діти, які вони глухі, вони не чули ніколи голосу, і вперше їх зняли на камеру, коли вони вперше в своєму житті чують голос через такий спеціальний слуховий апарат. Декілька секунд. Ну, без звука. Але тут можна побачити, у нас теж трошки воно буде глухе, але реакцію ми побачимо. Коли дитина вперше чує голос своїх батьків, якби був звук, ми побачили, як ця дитинка плаче. А зараз вона, коли чує слово «тата», да, він завжди знав, що голос «тата» саме ось такий. Того, що, знаєте, про що ми будемо зараз роздумувати. Люди ніколи не чули голосу, а тепер вони почули його. І мене це наштовхнуло просто на роздуми. А як в нашому житті, християнському житті? Ми також довго не чули голос Божий, правда? Я не знаю, як у вас, я взагалі його не міг розпізнати навіть. Я не знаю, як він говорить. Був період в моєму житті, коли я був підлітком. Я думав, що я щось знаю, там, як на підлітковий вік, ну, звичайно, я думав, що я знаю майже все. Що дорослі навіть не знають, але потім, коли Бог торкається, Він говорить, Він починає говорити, це викликає щось таке. Згадайте просто зараз цей момент. Коли ви вперше, можливо, почули голос Божий? Або коли ви схилили свої коліна перед Ним в молитві покаяння? Просто згадайте зараз цей момент. Що відбулося тоді?
Те, що ми довго так не чули, і ми тепер почули, яку це реакцію визвало? Це визвало, викликало сокрушіння серця, як мінімум, правда? Це викликало потім емоції, переживання, якісь, можливо, почуття, можливо, в когось не зовсім якісь такі бурхливі, в силу, яка він є людина. Але обов'язково в цьому, коли ми чуємо голос Божий, ми просто не можемо бути байдужими далі. Ми не можемо просто сидіти на місці, хтось чує голос Божий в залі під час, можливо, проповіді, хтось на вулиці, друг, подруга, вони стали говорити про Христа, і ти чуєш, як торкається серце, і розумієш, що не можна залишитись байдужим, коли я чую це слово. Ось тому зараз хотілося б, щоб ми просто ще раз подумали, можливо, хтось не пережив ще цієї миті, ще раз подумали над тим, як Бог говорить до нашого життя, що Він говорить в наше життя, і просто зрозуміли, що Бог, коли Він вперше заговорив, Він далі хоче вести нас. Що для нас зараз, для тих, хто вже пережив ось цей момент колись, можливо, це було вчора в когось, можливо, навіть сьогодні зранку, а можливо, це було 10, 15 чи 30 навіть років тому назад. Що стається далі з нами? Хотілося б, щоб сьогодні ми ще раз обновились в ось цьому слові, згадали ось цей момент і просто ще раз і ще раз пережили його. Не змогли просто відпустити, щоб те, що сталося в нас тоді, воно переповнювало нас все наше життя. Покаяння для нас, що це сьогодні? Покаяння, що це для мене сьогодні? Те, що сталося колись, що це для мене зараз? Як я про це думаю, як я це переживаю, як я, чуючи голос Божий, тепер це не було одноразово в нашому житті, це не було тільки тоді. Але тепер Бог говорить постійно. І тепер які це емоції викликає в нас? Яке захоплення? Як ми переживаємо голос Божий взагалі, коли Він говорить до нашого життя зараз? Це не було тільки тоді. Це є постійно тепер в нашому житті. Інколи ми стаємо такими, даруйте за слово, глуховатими, можливо. І, можливо, голос Божий десь через багато такої суєти, він десь втрачається. Але хотілося б, щоб ми побачили зараз людину. Людину, про яку мало сказано в Біблії, це Старий Заповіт, книга Числа. Ми будемо читати ось розділ один, і потім ще трошки, і частково, і будемо роздумувати про ось цю людину. Людина Старого Заповіту, книга Числа, 13 розділ. Поки ви відкриваєте, це книга починається з того, що народ ізраїльський, котрий вийшов з полону, з рабства, з Єгипту, він іде в землю, яку Бог обіцяє їм. Вони вийшли, Мойсей і Аарон, вони вивели народ з рабства з Єгипту, і вони йдуть. І ось, коли вони вийшли, книга Числа вже написано, починається зі таких слів, що першого дня, другого місяця, другого року, Бог зве Мойсея і починає говорити, полічи народ, постав левитів і так далі, і вони починають робити таку, просто ще раз передивлюватися народ. І ось в 13 розділ знову Бог говорить, і Він промовляє знову до Мойсея, коли вони вже націлені на ось ту землю, куди вони хочуть попасти, коли вони вийшли, коли вони розібралися, що в них, хто в них і де в них. Вони починають, Бог їх починає рухати туди, куди Він їх вивів безпосередньо. І ось що написано, 13 розділ з першого вірша. «І промовив Господь до Мойсея, говорячи, пошли людей, і вони розвідують ханаанський край, тобто край, в який Бог їх хоче привести, що я даю Ізраїлевим синам. Пошлете по одному чоловікові від племені своїх батьків, кожного начальника в них». Тобто одного чоловіка, який в племені кожному з 12 колін є головним, вони вважають так, ось в цих племенах. «І послав Мойсей з пустині Паран, де за Господнім наказом усі вони мужі достойні». Вони голови Ізраїлевих синів, а оце імена їх. Для Рувимового племені Шамуа, син Закурів. Для Симеонового племені Шафат, син Хоріїв. Для Юдиного племені Калев, син Єфунеїв. Для Ісахарового племені Єгаїл, син Йосипів. Для Єфремового племені Осія, син Навинів. Для Веніамінового племені Палті, син Рафуїв. Для Завулонового племені Гадіїл, син Содіїв. Для Йосипового племені та для племені Манасійного Гаді, син Сусіїв. Для Данового племені Амніїл, син Гамаліїв. Для Йосипового племені Сетур, син
Михаїлів, для Нефталимового племені Нагбі, син Вовсіїв, для Гадового племені Хеуїл, син Махіїв. Оце імення і імення тих людей, що Мойсей послав був розвідати той край, і назвав Мойсей осію Навиного сина Ісус. Я зачитав ось ці всі імена, вони нам, правда, ні про що не говорять в принципі, так? Ну, дехто, декого ми з них пам'ятаємо, і це, як мінімум, Ісус, да? Тут він названий Осія, син Навинів. Він був також головою з одного племені, яке Бог от просто сказав, коли вибрати. Вони вибрали і сказали, ось це наш чоловік, Осія. Мойсей потім називає його Ісус, син Навинів. Осія, ось це ім'я, воно означає, тоді, в той час, коли назвали його, хай Бог підтримає, а Ісус його спасає. Він його переназиває, він говорить, хай Бог підтримає, можливо, це майбутній час десь, але він його переназиває, він бачить в ньому людину, і ми знаємо, що буде це одна людина, яка буде справді після Мойсея робити неймовірні речі разом з Богом. І він вже бачить в ньому і каже, його спасає ось цей чоловік. Але є ще один чоловік особливий, я думаю, що ви також помітили серед цього всього переліку, ще одного, шостий вірш. Для юдиного племені Калев, син Єфунеїв. Ми про нього будемо роздумувати, про ось цього Калева. Або в російській Біблії Халєв. Що це за чоловік? Що було в нього такого особливого? І ось ситуація наступна. Бог каже, ідіть, виберіть серед себе ось цих 12 людей, хай вони підуть і подивляться на той край, що я вам хочу дати. Тобто, іншими словами, нашими, да, вони мають стати розвідниками. Вони мають піти і подивитися, що там робиться. Для чого? Я ось коли читав ось це, просто почав роздумувати, а навіщо? Бог знає, куди він хоче їх привести? Знає. Люди, які є, Мойсей, вони вже вийшли з Єгипту, вони вже 2 роки ходять, і вони, ну, як мінімум, націлені на ось ту землю, вони хочуть туди попасти, Мойсей, він веде людей, люди з перемінним таким успіхом, вони йдуть за Мойсеєм, і ось наступає момент, коли потрібно розвідники. Для чого? Для Бога. Бог знає це місце. Що робить Бог? Бог хоче, щоб люди, ось народ сам, він каже, я знаю, куди я хочу вас привести. Але от просто ви, давайте от виберіть серед себе людей, і хай вони підуть, і хай вони скажуть свою думку. Хай вони от подивляться, і Бог ніби з іншої сторони, він хоче побачити, а яка думка в людей про те місце, куди вони хочуть попасти? Це цікаво, правда? Ось інколи в нас є момент покаяння, і нам справді так добре в цей момент, коли Бог починає з нами говорити. Але інколи, коли ми в процесі життя, щось трапляється, щось стається, щось рухається в нашому житті так, що ми ніби вдаємо цікавість в тому, що ми йдемо, ніби ми в напрямку рухання туди, куди Бог нас веде, але насправді Бог хоче, щоб ми самі переконалися для себе. А ми точно хочемо попасти в те місце, куди Він нас веде. Тому ось ці люди виходять. І вони мають піти, розвідати і принести свою думку. Тому говорити я буду про те, як не попасти, як не потрапити в пастку очевидного. Коли ми будемо бачити очевидні речі перед нами, куди Бог нас буде вести, і нам буде щось відкриватися, показуватися, ми будемо самі. Бог нам дав таке право оцінювати, дивитися на ситуації, які стаються навколо нас, і оцінювати їх. І ось вони мали піти і оцінити. Своїми очима зробити власні висновки. Як не потрапити в пастку очевидних речей, які на перший погляд здаються очевидними і простими. Ось цей Халев, Ісус Навин, вони відрізнялися принципово від тих інших, які йшли. Йшло 12, але в них чомусь було якесь інше бачення, інший погляд. І ми зараз подивимося, про що я говорю. Йдемо далі. З 21-го вірша. І знялися вони і розвідали той край від пустині Цін аж до Рехова у напрямі Хамоту. І прийшли вони на південь і прибули аж до Хеврону, а там був Ахіман, Шишай та Талмай, нащадки Велетня. А Хеврон був збудований за 7 літ перед Цоаном Єгипетським. І прибули вони аж до долини Ешколу і витягли там галузку
з одним гроном винограду, і вдвох понесли його на жердині. Також узяли із гранатів та з фіг. Те саме те місце назвали Нехал Ешкол, через те гроно, що Ізраїлеві сини витягли були там. І вернулися вони з розвідки того краю по 40 днях, і пішли, і прийшли вони до Мойсея та до Аарона та до всієї громади Ізраїлевих синів, до пустині Паран, до Кадешу, і здали справу їм та всій громаді, і показали плід краю того. І вони розповіли йому та й сказали: прибули ми до краю туди, куди послав був нас, а він тече молоком та медом, оце плід його. Що стається далі? Далі вони приходять, і написано, вони пройшлися з одного краю аж до іншого. Тобто вони перейшли всю ту місцевість. 40 днів вони ходили, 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 і перейшли всю ту місцевість. І деякі тут згадуються імена, люди і місто Хеврон. Що це було за місто і що це були за люди? Там сказано, що це були нащадки велетня. Ми далі прочитаємо і побачимо, що це були люди, які були, ми пам'ятаємо битву Давида з Голіафом, це був велетень, це була людина, яка військова з днів своєї юності, але він був ще й не цим відрізнявся, тим, що він був набагато більший. І ось там вони приходять, вони дивляться ось ту землю, і вони бачать, що в цій землі живуть величезні люди, вони здоровенні. Вони просто неймовірно великі, нащадки велетня. От місто Хеврон, там жили найбільші з цих велетнів. Царював там найбільший з тих, хто називалися велетнями, з тих людей. І ось вони приходять, вони розвідали, вони несуть гроно винограду як приклад ось того, що там відбувається. Вони його поклали на жердину і несли двоє. Да? Часто на свято жнив, коли робиться якесь... Да, я не знаю, як це правильно називається, да, коли плоди приносяться, ми приносимо саме більше, саме краще, правда? Інколи ми робимо навіть такий виноград, я бачив, десь зробили таке виноградне велике гроно і з деяких гілок винограду і зробили його одним таким великим гарним гроном. Як ніби подібне було тоді. Зараз піти на базар, от, наприклад, на наш продуктовий, не знаю, на дикий. І яке максимально велике гроно винограду можна купити? Як ви бачили, можливо, чи купували? Ну скільки? Кілограм, два, три. Три кілограма. Буває таке гроно? П'ять. Буває чи ні? Вже, мабуть, що ні. Правда, засумнівалися. Не купили ми 5 кілограм. А ось уявіть собі гроно, яке вони несуть на жердині двоє. Це підтвердження того, що земля благословена. Куди Бог хоче їх привести, вони приходять і кажуть, земля тече молоком і медом. Все просто супер. Бог куди хоче нас привести, там добре. Вони прийшлися, вони побачили, побачили, що там відбувається, побачили, що там росте, принесли підтвердження і здали справу, написано, до Мойсея, і кажуть, ну все прекрасно. Але, є одне але, і читаємо про нього далі. З 28-го вірша. Та народ той, що сидить у тім краї, міцний, а міста укріплені дуже великі. А також бачили ми там нащадків велетня. Амалек сидить у краї південнім, а хітияни, і євусеяни, і амаріяни сидять на горі, а хананіянин сидить над морем та при Йордані. А Калев утихомирив народ перед Моїсеєм та й сказав, конче війдемо ми і завоюємо ним, бо ми справді переможемо його. Та люди, що ходили з ним, сказали, ми не можемо війти до того народу, бо він сильніший за нас. І пустили вони між Ізраїлевими синами злу вістку про той край, що розвідали його, говорячи, той край, що ми перейшли по ньому, щоб розвідати його, це край, який поїдає своїх мешканців. А весь той народ, що ми бачили в ньому, люди високі на зріст. І там ми бачили велетнів, синів Енака, з роду велетнів. І були ми в своїх очах немов та сарана, і такими були ми і в їхніх очах. Вони розповідають, що все благословенно, все добре, край добрий, все класно. Але є одне але. І люди починають з тих 12 говорити, що справді край добрий, все ніби непогано, все ніби нормально. Але от іти туди... І робити там щось, і робити те, що Бог нам казав там робити, тобто воювати і завойовувати безпосередньо ось ту землю, це повний абсурд. І ось сидить громада, сидить Мойсей, сидить Аарон, люди слухають, і ось ці люди починають, написано, пустили зловістку.
Іти туди, вони говорять, це йти, напевно, не просто да, там втрати, а це 100% смерть, тому що вони кажуть, той край поїдає тих мешканців. І ми бачили людей, і уявіть собі, вони приходять туди, 12 хлопців, ось бігають по тій всій землі, і вони бачать велетні, вони кажуть, ми в їхніх очах, вони дивилися на нас, як на саранчу якусь, як на букашок. Так само і ми на них дивилися, це просто неймовірне щось. І ось ці люди великі, вони навіть не бачили в них загрози, вони це відчували на собі. Вони бачили, що це якісь люди ходять, 12, щось ніби вивідують, щось ніби розпитують, щось ніби видивлюються, але вони не бачать в них реальної загрози. Вони дивляться на себе і думають, так ми ж які великі, а вони які маленькі. Що вони нам зроблять? Абсолютно нічого. Вони кажуть, ми в їхніх очах були такими, і вони в наших очах такими. І вони забоялися. І ось ці люди, які 10 з них, вони почали пускати ось цю вістку. Не треба туди йти. Не треба ходити туди. Там смерть, там просто розчарування, там біда, там нічого доброго немає. Та земля ніби вона й хороша, хороше місце. Справді, і Бог нас ніби туди веде. Але йти туди не варто. Ходити туди не варто. І ось вони побачили. Бог, який послав їх оцінити ситуацію, і ось вони прийшли і оцінили. І лише двоє. Ісус Навин і ось цей Калев, вони відрізнялися принципово. Калев, він сказав так. Утихомирив народ перед Моїсеєм та й сказав, конче війдемо ми і завоюємо перед ним, бо справді переможемо його. І 14 розділ починається ось так. І зняла крик уся громада. Та й заголосила і сказав народ тієї ночі. І плакав народ тієї ночі. І нарікали на Моїсея та на Аарона всі Ізраїлеві сини і казали до них, вся громада, о, якби ми померли були в єгипетськім краї, або щоб ми померли були в цій пустині. І нащо Господь провадив нас до того краю, що ми попадали від меча? Жінки наші і діти наші стануть здобичу. Чи не краще нам повернутися до Єгипту? І сказали один до одного, оберімо собі голову та й вертаємося до Єгипту. Вся громада, яка почула ось ці слова, вона заголосила, вона плакала цілу ніч. І вони кажуть, та краще ми взагалі померли. Нащо ми туди взагалі вийшли? І уявіть собі, це було 430 років полону єгипетського, в якому жили Ізраїлеві сини. І ось це покоління, яке вийшло, воно застало самі тяжкі часи, які були в Єгипті. Самий край, коли Господь сказав, досить, коли зойк народу дійшов до неба аж. З 430 років було саме тяжко ось ці останні часи. Останнім ось цим людям, які зараз виходили, і вони кажуть, та краще вернемося до Єгипту. Краще вернемося в те рабство. Нащо нам воно ось це ходити по цій землі, воювати, завойовувати те, що Бог нам каже робити? В нашому християнському житті як подібне проявляється? Можливо, у нас немає якихось кардинальних таких поворотів життя. Так ми жили з Христом, так ми живемо, ми насолоджуємося життям, але ми зіштовхуємося з певною боротьбою. Можливо, у вас не так. Я зіштовхуюсь майже кожного дня. Та де майже? Кожного дня. Кожного дня ми воюємо з чимось, кожного дня в нас є нові виклики, і кожного дня нам Бог обіцяє місце, куди Він нас хоче привести, і Він каже, воюй. Євреям написано, вищені до крові, сражались, воювали. І справді в нас не до крові ще, правда? В нас немає ще до крові боротися за своє християнство. Але яке воно? Як ми йдемо? Коли ми бачимо очевидні якісь речі в нашому житті, коли ми зіштовхуємося з ситуаціями реальними життя кожного дня, від самих простих, банальних до самих серйозних, як ми поступаємо, оцінюючи ось ці ситуації? Як просто говорять нам наші очі, наш розум, прагматично, просто так, як ми думаємо, як поступити нам? Чи ми справді просимо, падаємо перед Богом на коліна і молимося, і говоримо, Господи, Ти ж нас ведеш? Ти ж направляєш наше життя, я хочу йти так, як ти тільки ведеш мене, а не так, як я собі знаю. Знаємо, ми вже багато, правда, ми вже багато пережили, у нас було багато різних ситуацій, ми по-різному їх проходили, але суть не в тому, як було тоді, суть в тому, як буде зараз. Як Бог буде вести нас по-новому в кожній ситуації, кожної ситуації ми маємо питати, Господи, куди, як, що, для чого, навіщо? Ось це наше завдання, коли ми зараз йдемо по ним. Ось ці 10 людей, вони побачили, оцінили, і вони прийшли і сказали, ні, не треба туди ходити, не треба боротися, живи, як живеш, все нормально. І вони просто внесли паніку ось в народ. Але Ісус Навин,
і ось цей Калев, вони принципово відрізнялися. Вони бачили те саме, абсолютно. Вони пішли 12-х, і вони бачили абсолютно ту саму картину, що бачили всі 10. Але чомусь думка їхня була зовсім не такою. Давайте подивимося, що говорили вони. 14 розділ з 5-го вірша. «І впали Моїсей та Аарон на обличчя свої перед усім збором громади Ізраїлевих синів, а Ісус, син Наменів, та Калев, син Єфунею, із тих, що розвідували той край, пороздирали одежу свою та й сказали до всієї громади Ізраїлевих синів, говорячи, той край, що перейшли ми по ньому, щоб розвідати його, край той дуже хороший. Якщо Господь уподобає собі нас, то вподобає нас до того краю і дасть нам його, край, який тече молоком та медом. Тільки не бунтуйтесь проти Господа і не бійтеся народу того краю, бо вони хліб для нас, їхня тінь відійшла від них, а з нами Господь. Не біймося їх. І сказала була вся громада, щоб камінням закидати їх, та слава Господня появилася в Скинії заповіту всім Ізраїлевим синам, і промовив Господь до Моїсея, аж доки буде цей народ зневажати мене, і аж доки не будуть вони вірувати в мене, у всі ті ознаки, що я учинив, був серед нього». Ось до цього місця вони починають переконувати, вони роздерли свої одежі, і вони говорять, Бог нас веде. Неважливо, з чим ми стикаємося в житті. Неважливо, як бачать наші очі те, що вони бачать. Неважливо, як оцінює наш розум ситуації, в які ми попадаємо. Важливо лише одне, що Бог сказав. Важливо тільки це. Неважливо те, що ми бачимо. Ми бачимо багато очевидного в житті. Ми бачимо багато, як і досвід наш підказує нам, як поступити в певних ситуаціях. Але важливо не те, що ми бачимо. Важливо не те, що ми знаємо. І вони кажуть, Бог веде нас. І вони починають переконувати народ і казати, що Бог нас веде, і Він доведе. Тінь їхня відійшла, це певний образ, який використовували, коли казали, вже ми бачимо, як ці люди, як Бог дає нам перемогу. Вони перед нами падають просто ці люди. Вони не встоять перед Богом. Тому що Бог сказав, що Він доведе, і Він точно доведе. Нам потрібно вірити. І вони переконують людей вірити в те, що каже Господь, не бійтеся народу того краю, бо вони хліб для нас. Але люди відреагували по-іншому і сказали, та давайте поб'ємо їх просто камінням, щоб не чути нам цей голос. Інколи ми чуємо цей голос, правда, який переконує нас, тримайся Бога. Тобі зараз тяжко, тобі зараз скрутно, ти переживаєш щось неймовірне, тримайся за Бога. Ти зараз хочеш згрішити, хочеш впасти, тримайся за Бога. Бог дає людину, Бог дає обставини, Бог дає те слово, яке потрібне для нас в цей момент. Але ми кажемо, відійди, не говори, не дзвони до мене, я чути тебе не хочу, не приходь до мене і не говори зі мною про це. Який Бог? Інколи так буває в нас, і люди не захотіли просто чути те, що сказано було їм від цих двох людей молодих. Осії і Калев. Але сам Бог втрутився в цю ситуацію, коли побачив, як люди оцінюють. Коли самі люди побачили себе, Бог являється і каже, доки, скільки ще часу, промовив Господь, аж доки цей народ буде зневажати мене, і аж доки не будуть вірувати в мене, і не бачити ті ознаки. Бог веде нас, правда? Від ситуації до ситуації, з дня в день, в усіх обставинах життя, Він обіцяв, що Він приведе в нас ту землю. Туди, куди Він обіцяв нам. І ось ці двоє людей, вони просто вірили, і все. Вони не дивилися на очевидні речі, вони хотіли бачити те, що Бог говорить. Тому 5 висновків, дуже коротеньких, про ось цю людину Калев, Халев. Його ім'я означало пес, собака або зраджений. Він був одним з тих людей, хто переконував людей іти за Богом. В нього було дуже цікаве ім'я, як для такої людини. Висновок перший. Бог вірний своєму слову. 14 розділ, 11 вірш. Бог так і сказав. Доки цей народ буде зневажати мене і не вважати на всі ті ознаки, що я учинив був серед нього. Бог вірний своєму слову. Іти в землю обітовану, знаєте скільки? Від пункту А в пункт Б. Звідки вони вийшли і куди вони мали прийти? Спокійною ходою. З усіма їхніми пожитками, з усіма дітьми, з усім тим, що було, рівно 11 днів пішого ходу. Але йшли вони туди скільки?
40 років. 40 років. Вони могли пройти це за 11 днів, але йшли 40 років. Бог вірний своєму слову. Що він робить? Він веде людей, які довіряють йому. Якщо ми не можемо довіряти Богові, ми ніби покаялися, ми ніби почули його голос, ми зраділи, нас все добре. Але потім Бог починає вести мене з обставини в обставини, з ситуації до ситуації, від людини до людини, для того, щоб показати через нас себе. І Бог вірний, Бог веде нас. Якщо ми не приймаємо уроки, якщо ми закриваємося від Божого Слова, закриваємося від Божого поклику, ситуації повторюються, вони дублюються, вони одні й ті самі, я в тому самому можу варитися купу років. Бог мене виховувати буде. Легше підкоритися йому і піти дуже простим шляхом. Простим я маю на увазі, коли в нас труднощі, все рівно будуть ті самі. Але оцінювати і бачити ми будемо зовсім по-іншому. Так як 10 оцінили, і ось ці двоє оцінили. Ми бачимо трудності життя, і ми радіємо, ми знаємо, Бог проводить нас через ці трудності. Він вводить нас в них і виводить. В такого Бога ми віримо, і ми радіємо, що ми з Богом живемо. Бог вірний своєму слову. І ось ці двоє людей, вони знали ось це. Ісус і Калеб, вони знали, Бог вірний, і він доведе. Висновок другий. Формуй свої думки на основі того, що говорить Бог, щоб не було нашого але. 13 розділ з 31 по 33 вірш, ми вже це читали, коли люди, вони просто починали свою думку, але там люди, але там велетні, але ми не завоюємо, ми в їхніх очах. Ми формуємо свої думки, так як ми живемо, так як ми думаємо і мислимо, і сприймаємо ситуації згідно того, що ми читаємо у Слові Божому. Якщо ми впадаємо в паніку при певних ситуаціях, можливо, не знаємо, розчаровуємося або втрачаємо щось в житті, це через те, що ми просто не перебуваємо ось тут. Тому що ось тут Бог сказав, він написав, він дав нам розуміння через слово своє, як нам, попадаючи в певні обставини і речі, бачити правильно. І ми формуємо свої думки так, як пише слово. Тоді в нас немає проблем. Тоді любі обставини, вони хороші. Ми так сприймаємо, тому що Бог і Його Слово, воно живуть в нас. Пам'ятаєте, яскравий цьому приклад Давид. Коли прийшов пророк помазувати на царя, він каже, ти не дивись на ось цих всіх, які перед Давидом, його старші брати. Бог дивиться не так, як дивиться людина. Бог дивиться на серце, а людина дивиться на лице. Далі Давид приходить до Голіафа, весь народ, він бачить в Голіафі, знову ж таки велетня. Давид, він коли дивиться на нього, що він бачить? Хто це такий? Що так може говорити про Бога Ізраїлєвого. Йов, яскравий приклад того, коли приходять друзі, і що вони бачать? Їхні очі говорять, та це гріх явний. Не може людина праведна так страждати. Не може просто. І вони сідають біля нього, і вони плавно, м'яко, але починають переконувати, шукай гріх. Йов каже, немає такого. І ось це очі, які бачать щось, але є Бог. І його думка, і ось це ми маємо шукати, його думкою ми маємо цікавитися, вона в слові його. Вона там, де він її описав. Вона серед церкви, вона серед людей, які слухають Бога. І ми так формуємо свої думки. Чи я правильно думаю, чи ні? Я приходжу до когось, і я запитую, слухай, я на роздоріжжі, порадь мені. І людина Божа радить. Третій висновок. Працюй над своїм авторитетом заради Божої слави. Я поясню. Ось цей чоловік Халев, він став головою, він став основним ось в цьому племені юдиному в 40 років. Ім'я його означає пес або зраджений. Звідки воно взялося? Справа в тому, що це був язичник. Халев не був євреєм. Він був язичником. І не зря, можливо, дали йому таке ім'я. Ми не знаємо причину, вона не описана. Але він все життя своє, почувши одного разу ось цей голос Божий, він захотів жити ним ось цим голосом. Він, людина, яка по природі не мала би розпізнати цей голос, але вона його розпізнала, тому що там складно було це робити не єврею. Але він захотів, він сказав, хай Бог буде моїм Богом все моє життя. І він, людина, язичник, став головою юдиного племені, головою самим основним. Коли вибирали і сказали, треба основна людина, щоб пішла розвідником, що сказало плем'я юдине? Ось, звісно, це Калев, це він. Він у нас авторитетна людина.
Тому для нас важливо заради Божої слави, берегти і жити Божим завжди, працювати над собою, над своїм характером, працювати над сім'єю своєю, пахати над сім'єю своєю, над обставинами, над життям, над навчанням, над усім, щоб сказали, заради Бога ця людина, вона просто так змінилася. Чому? Тому що Бог в його житті є. Ми маємо працювати над цим, заради того, щоб Бог прославився. Заради його імені возвеличення, не свого, не для своєї слави ми це робимо або працюємо. Ще один висновок, будь духовним, я так назвав його, даруйте, не будь духовкою. Що я маю на увазі? Народ Божий, ми маємо не користуватися Словом Божим тоді, коли нам вигідно. Ми не маємо користуватися Словом Божим, коли потрібно вставити якусь гарну ремарку зі Слова Божого, якийсь гарний вірш вибрати. Ми маємо ним жити. Є різниця, правда? Вона відчувається, коли я Слово Боже приміняю до себе. В першу чергу, коли я читаю, воно мене докоряє. Так говорить Яків, дивиться людина і розглядає свої риси, як в дзеркало. Але відійде і зразу забула, яка вона є. Це не духовна людина. Духовна людина – це та, яка приміняє слово в першу чергу до себе. Слово міняє її. Воно сокрушає мене особисто. Я приміняти хочу слово до свого особистого життя. Ось так має бути в мене. Духовна людина, вона просто не може, коли чує Слово Боже, бути байдужим. Вона не просто кидається гарними фразами, гарними віршами з Біблії. Вона розуміє, це Слово Боже, яке міняє моє серце і мій розум. І ним я хочу жити. Я хочу правильно користуватись тим, що Бог мені дав Його Слово. І останнє. Турбуйся про Божу справу на землі і долучайся до неї. Давайте відкриємо. Можливо, якщо у вас є Біблія Ісуса Навина, 14 розділ. Останні два вірша цього розділу, 14 і 15 текст, написано так. Тому став Хеврон Калевові, ось цьому Халевові, синові Єфунеєвому Козиянинові за спадок. І так є аж до цього дня, за те, що він обставав за Господом Богом Ізраїля. А ім'я Хеврону давніше було Кір'ят Арба, що між велетнів був найбільший чоловік. А край заспокоївся від війни. Про що тут говориться, коли Ісус Навін, він ділить землю, він ділить міста, і він каже, Хеврон, місто, про яке так всі говорили, і велетень ось цей, який був найбільший там серед велетнів, тепер буде халеву. Чому? Тому що він обставав за Господа. Тому що це була людина, яка воювала за Господа завжди. І тепер, можливо, символічно, Ісус Навін, він дає йому, тому що ця людина, яка не дивилася очима, якими вона бачила, а дивилася очима Божими на обставини. Як Бог говорив дивитися. І тому Ісус Навин, він дає йому ось це місто, тому що він не просто говорив, він не просто ось тоді так гарно повстав, знаєте, що Бог нас доведе. Він безпосередньо був у цих битвах. І коли вони вже завоювали ось цю всю землю, коли перемогли Ісус Навин, він як підтвердження, він дає і каже, Халев, ось тобі це місто найбільше, тому що ти все переніс. Ти в усьому був. Ти не просто сказав гарно тоді і переконував. Ти був у цьому всьому. І ти безпосередньо воював зі мною пліч-опліч. Тому нам потрібно турбуватися про Божу справу на землі і долучитися до неї. Не бути просто християнином, який просто так називається. А куди я можу піти сьогодні, щоб переживати Бога в своєму житті, щоб допомагати розвитку Його царства тут на землі? І останнє, що я хотів би зачитати, це 14 розділ, 24 текст. Але раб мій Калев, за те, що з ним був дух інший, і він виконував накази мої, то я введу його до краю того, куди він увійшов був, і потомство його оволодіє ним. Ось цей Калев, він принципово відрізнявся. Написано, що він мав дух інший і виконував накази мої. Хотілося б, щоб у кожного з нас був ось цей дух інший. Не такі, як люди сприймають, не такі, як хтось дивиться, а як Бог дивиться. Щоб кожен із нас намагався справді ось цей голос Божий втілити в життя, намагався пізнати, що говорить Бог, і жити так. Ось це і все. Це те, що робив Калев. Він не потрапив в пастку очевидного. Чому?
тому що він жив Словом Божим. І те, що він одного разу сказав: «Господь мій Бог». Першого разу, коли він почув, подібно якось ці люди, голос Божий, він сказав: «Цей голос хай супроводжує мене все моє життя, аж до останнього подиху. Хай Бог благословить нас бути такими. Амінь». Давайте помолимось. Боже наш, дякуємо тобі за те, що ти є з нами. Благослови, Господи, справді нас бути подібним на цього чоловіка, Господи. Бути таким, яким ти хочеш нас бачити, не таким, яким ми хочемо бути, Господи, не таким, яким ми думаємо про себе, Господи, але справді, щоб було Слово Твоє найдорожчим для нас. Ти, наш Спаситель, був найдорожчим для нас. І, Господи, те, куди нас ведеш, ми справді були в цьому, Господи, не просто називалися, а справжньому були. В ім'я Ісуса Христа прошу. Амінь.